І загалом, за інформацією військовиків, на складах у Балаклії зберігалися 138 тисяч тонн боєприпасів. І зараз на місце прибула важка протипожежна техніка Міноборони. Розгорнуто оперативний штаб, утім ДСНСники не можуть почати гасіння, поки не припиняться вибухи. У службі повідомили, що на даний час горить третина арсеналу. Перед першим вибухом на складах чули гул безпілотника. Про це на сьогоднішньому брифінгу повідомив головний військовий прокурор Анатолій Матіос. За фактом вибухів відкрито одразу два кримінальні провадження за статтями «Диверсія» та «Недбальство». Обидві справи об'єднали, розслідування вестиме військова прокуратура. Перед вибухом спостерігався гул літального апарату, схожий на політ безпілотного літального апарату, після чого у двох місцях одного з майданчиків відбулися вибухи. Належна охорона арсеналу здійснювалася і здійснюється в складі близько тисячі військовослужбовців Збройних сил України та відомчої охорони. Озброєні і добові наряди охорони цього арсеналу складають 100 чоловік, майже 100 чоловік. На даний момент з огляду на вимоги державної таємниці розповісти повну категорію боєзапасів і боєприпасів, які зберігаються на закритих, бетонованих, підземних, а також наземних місцях складування боєприпасів, я не маю права розголосити.